Привіт, Україна! Сьогодні ми поділимося з тобою нашою обновою. Це відео буде таким поверхневим оглядом більше, якісь нюансики там розповімо. Можливо, десь буду не зовсім точний по технічним характеристикам, або щось там забуду сказати, то не судіть строго, якби це більш-менш для вашого ознайомлення, що з Божою поміччю, якби, вийшло в нас оновити свій парк. Вибрали ми модель саме Lowell 1054, бо хотілося щось потужніше 80 конячок, тобто там 100 в плюсі. Четвірка, наскільки я розумію, це теж він повнопривідний. І по ціновій політиці, звісно, теж якби по бюджету і по ціновій політиці, порівняно з ціною і плюшками, які можна отримати за цю ціну, вибір пав саме на Lowell. Також не останню роль зіграли відгуки інших користувачів даної моделі трактора, тому що ми якби не перші в Україні його придбали, він уже достатньо багато років, бренд цей в Україні присутній, тому якби загалом люди по суті задоволені даною моделлю, тому ми вибрали його. МТЗ не хотілося брати там 10-25 чи ще щось, тому що навпаки дуже багато в інтернеті відгуків людей негативних про цю модель, про взагалі Білорусь, тому що сипляться вони там, та й ціна у нього, скажімо так, немаленька. Зараз станом на 21 жовтня ціна 26200 в доларах на цю модель. А Білорусь там щось теж рядом, але там не кондиціонера немає, там, там свої якби нюансики. Значить, що у нас по трактору? Резина 13,6 на 24 передня стоїть, балочний міст, задні шини 16,9 на 34, баласні вантажі є на задніх колесах по 42, по 40, по 80 на колесо 160, і передні вантажі у нас по 44 кілограми, 1, 2, 3, 4, 5, 10 млинців цих, так? І плюс, я думаю, ця балка важить теж нормально, це кріплення під ці вантажі, тут теж, я не знаю, кіл 50, мабуть, буде, да? Ну 30 тонн. Десь півтонни повністю напередок. По вазі. А, значить, кіл 60 повинно бути, да? Оце отаке діло. Значить, крила, що немаловажливо, бо на китайцях буває, вони напередок не ставлять крила. Крила у нас плаваючі, я так розумію. Воно, виходить, незалежне якби від колеса. Воно там, по одному моменту там повертається, по другому ні. Ми їх ще не регулювали, там трошки їх треба буде регулювати. Це все пусте. Значить, балочний міст, як я і сказав, фільтр повітряний в масляній ванні, в принципі, що зумовлює легке обслуговування, в принципі, як на МТЗ, то він нас повністю влаштовував. Так, що, давай по колу пройдемо. Так, по навісці, по задній у нас ось така тут історія. Значить, якщо не помиляюся, другої категорії, ланги закриті, яблука оці, виходить, як на МТЗ і ЮМЗ, діаметр, правда, не поміряли ще, десь, можливо, трошки товщі, підтовщі пальці, а можливо, такі, як по стандарту, не знаю, не скажу. Два циліндра, примусове опускання, там плаваюче положення, три пари гідровиходів окремо на агрегати, четверта пара, виходить, на навіску, що йде окремо. Причіпне, тягове, дійшло, там як вони правильно називаються, теж я точно не скажу. Вал відбору потужності на 540 тисяч обертів. Окрема ванна масляна, тобто гідравлічна і трансмісійна окремо. Тобто ось заливна у нас тут, трансмісії і щуп з лівої сторони на трансмісію. І заливна гідробак, і гідробак там щуп далі. Це таке якби. Сильно там тикати не будемо, показувати все. Тормоза, наскільки я розумію, якщо не помиляюся, мокрі. Тобто в масляній ванні вони знаходяться, тому що вони знаходяться у нас отут. А тут у нас є мастило, наскільки я розумію. Ми книгу, я ж кажу, ще не читали, це так, по досвіду, по відосам, які люди знімають. Комплектація з компресором, ресивер тут стоїть, ось він ззаду. Під номер, там площадочка є, ясна справа, номера ще немає. Нічого, скоро буде. Задні фари, там робочі, габарити, повороти. В принципі, виглядає непогано, красивенько, так, гарненько.
Прикольно, коротше, виглядає. Драбини у нас в кабіну і з лівої, і з правої сторони є, щоб залазити. Ящичок невеличкий, інструментальний такий стоїть тут. Ну, пару ключів сюди можна кинути, якби, щоб було. Баки 140, да? 140 літрів паливні баки. Що, двигун давай відкриємо зразу, щоб потім в кабіну, що поліземо вже, щоб не повертатися сюди. Ось так це все діло саме відкривається. Акумуляторна батарея, тут у нас радіатор кондиціонера, двигун з турбонаддувом, але інтеркулера немає. Тут у нас, виходить, масовий вимикач стоїть, сіточки зручні для обслуговування, ну, якщо там соломка, все витягнув, там, протрусив, обдув, там, ну, коротше, продумано більш-менш. Так, що тут у нас? Тут у нас це по стандарту, бокові такі щитки, це, я думаю, вони знімаються при технічному обслуговуванні. Що? Щас прийдемо, почекай трошки, щас прийдемо до те. При технічному обслуговуванні, можливо, бо так, якщо вам треба там подивитися рідину охолоджуючу, там масло, ну правда, якщо от масло двигун доливати, то скоріш за все, ну я ж кажу, при, в принципі, при обслуговуванні, да, напевно. Ну як обслуговують, тоді, по суті, він же ж масла та хавати не должен багато. Бачочок під рульове у нас тут окремо масло. Ну коротше, в принципі, оглядів на Ютубі, якби вистачало більш детальних. Ну, ми такий свій любительський, якби покажемо вам, що до чого, більш-менш. Паливна апаратура тут, ну, звичайна, механічна, якби сама простенька, ніяких комонрейлів там і всього іншого. Можна, в принципі, відгук, да, такий вже почати. От що нам, ну, можна сказати, ну як, не те, що там не подобається, ну такий нюанс, який би, може, було б краще, якби було по-іншому, що це компресор відключався, коли він не потрібен. Він, виходить, тут молоте постійно, ну масло на нього, змазка там йде нормально, і за ним під'єднаний зразу, виходить, іншак, ну, на рульову, я так розумію. Ну, ясна справа, що при такій конфігурації він не може відключатися, бо привід інша на рульове від нього, але от, ну, таке от, щось трошки не подобається. Ну, так, нюанси, коротше. Не так, як, скажімо, в МТЗ в тому самому. І також тут і 32-й гідравлічний теж ж не відключається, він постійно молотить. Що там таке? Давай подивимось, що він хоче. Ну, що це таке? Що? Ну, це на кондиціонер. Да. Да? Щоб холодно було в кабіні. І то-то, а то радіатор, щоб двигун працював. Тянеш, не дотянеш. Ладно, ну, капот, наверное, закрыть нам, щоб з кабіни, да? Ну, видніше, щоб. Здорові, да? А ну-ка, дивись, я капот закриваю. Раз і все. Ну, передок уже, виходить, оновлений, йде по фарам. Ходові вогні є, як заводиться трактор, виходить, загораються вони, постійно горять, як у нас, як на зоті, коротше. Юра сказав, одинаково, каже, сходиться, тільки що на зоті ж поширше вони стоять. Лінзи, ну, вчора ми ночі каталися, якби, ну, в принципі, нормальний світ, да, так, цей. Як на джипі. Ну, не ці, як вони, галогенки ж тут да, стоять, галоген. Не ксенон, а галогенки стоять, ну, в принципі, якби, нормально. Ну, робочі фари непогані. Як включаєш, ну, вони хоч не налаштовані, але світять, в принципі, непогано. Що хочеться ще сказати, що ми забули, ну, відвести на це увагу. Забір повітря височенько знаходиться. І вихлопна у нас же ж по праву стійку кабіни йде, а забір повітря по ліву. Тобто, оглядовості, в принципі, нічого не заважає. Двері у нас, як бачите, немає бокової стійки, там форточок, нічого. Двері у нас суцільні, виходить, ну, як і на інших ловелах, власне, суцільні вони одні. Відкриваються широкі. Ну, залазить, в принципі, ну, не проблема, якби місця вистачає. Що ще з нюансів? Рольова колонка, вона регулюється вверх-вниз, ну, по висоті, по куту нахилу. А на себе від себе, от по виліту, не регулюється. Ну, в принципі, ну як? Нормально, ну незвично трошки, тому що якби по виліту, якби її ще підірвати на себе сантиметрів на 5-7, ну для нас було б взагалі класно. Але цієї опції тут немає. Ну, шторки, люк такий.
Ну, теж нормальний, якби. Ну, люк прикольно зроблений, як кришкою, тобто, якби, не дощ там, нічого точно сюди не залється, навіть якщо там не щільно буде прилягати там, чи ще щось. Так, що у нас? Колонки, кондиціонер, обдуви, дефлектори стоять по праву і по ліву сторону. Кондиціонер, ну, це панель керування, виходить, ставиш кондиціонер на мінімум, відкриваєш крани на печку, там, ну, відсіку двигуна, коротше, там відкриваєш, на обдув вентилятор і вперед, і буде пічка. Закриваєте краники пічки там, включаєте кондиціонер, виставляєте, яку вам треба температуру, так, і вперед із піснею. Значить, що у нас, що перше, що можна сказати, ну, будемо ж зрівнювати, знову ж таки, можливо, не дуже коректно, так що не цей, не дуже критикуйте там, але зрівнювати будемо з МТЗ-ком, зі своїм в частності. То по комфорту він вже кращий МТЗ. Органи керування знаходяться більше, якби ближче під рукою, можна сказати. Єдине, що якби ще баксів 10 чи 15 китайці вклали та поставили тубус отут на перемикачі поворотів, щоб оце отут не було, ближнє-дальнє світло, ось де покажу оце кнопочки. Поки з города гнав, я задолбався нахилятися сюди, оце клацать, оце сюди, туди, раз по центру. Ну, коротше, це капець, якщо їздить по городу, добре, хоч в полі зайцям не треба клацати повороти. А так от трошки, якби цей. Ну, що у нас, на панелі тут тахометр, вода, температурка, лампочки там показуються, критичні якісь там помилки, ще паливний бак, рівень. Немає також тут по ходу, немає спідометра. Тільки оце ж на цьому екранчику, тут тахометр хотів сказати. Мотогодини, коротше, рахуються і все. Значить, на рулеві у нас по ліву руку тут ще половинки є. Виходить, тут 16 передач вперед, 8 назад. Оце ж тут половинки є. Зайчик, нейтраль і черепашечка. Ну, всім знайомі. Тут у нас, виходить, речаги діапазонів ще реверсний діапазон, нейтраль, понижена і повишена. І 4 передачі. Оце речаг 4 передач. Він оце зроблений так. Ну, якось теж, вроді би, да, от якось удобно. Удобно? Я вчора їздив. Ні, ну, удобно, якось, типу, вигнуто дуже сильно, чи ні. Чи воно вигнуто, щоб, може, проходило в будь-яких позиціях, да? Щоб проходило. І 4 передачі. Що ми зрозуміли? Те, що дурі у нього вистачає, і, виходить, якщо транспортний діапазон, втикаєте все повишене, і потім пішли перша, друга, третя, четверта. Тому що на транспортних, ну, я думаю, і на інших швидкостях, в роботі ви обираєте зразу діапазон і втикаєте передачу. Ну, єдина справа, що в роботі, якщо там реверс назад, тобто перемикання оцим речагом між реверсивним і повищеним, пониженим діапазоном руху вперед на даному речагу, треба на повній зупинці. Тому що якщо по ходу, то скрегіт є. Ну, тобто, не, скоріше, не синхронний оцей, да? Я так розумію, що не синхронний оцей речажок повишених, понижених. Синхронізована коробка, тому що перша, друга, третя, четверта, без питань, з одним щепленням, як на машині, коротше, поїхав. Тобто, до чого веду? Якщо ми на транспортних працюємо, втикнули все повишено і пішли, у вас тільки 4 передачі працює. І якщо треба рухатись назад, включаємо реверсивний діапазон з місця, тобто з повної зупинки. Назад теж пробував вчора, назад, навіть з четвертої, зразу тикаєш йому четверту, реверсивний діапазон, і як пішов він, як самоліт, я думав, зараз злечу назад, ну там, що ж, 15 чи до 15 кілометрів назад же ж, да? А ну, зараз реверс, да, ось, реверс. 22 км. А, 22, получається. Ну, грубо, 21-22 кілометри – це максимально на 4, ну, на 200, на 2-300. Ну, я вчора так не газував, але все одно пішов він дебеляче. Так як нема спідометра, ну, і взагалі, тут от є табличка. От покажи, зможеш показати її? Табличка по, примір, коротше, передач по відношенню до діапазонів, повишений, понижений, там, ну, всі варіації оцих всіх передач. 16 передач вперед, 8 назад, як я і казав. Так, по праву руку далі у нас тут кармашок такий є для телефона, я так розумію, вчора, ну, є, точніше, я його так вчора використовував. Ну, прикольно, ставиш, якби ти будеш бачити, чи там дзвонять, не дзвонять. Магнітолка є, магнітолка непогана по якості, я от вчора, ну, вона і радіо добре ловить, але я вчора телефон включав плеєр, свої, якби, свою музику. Нормально лабає так, непогано, я скажу, і баси є, ну, тобто, таке, нормально, піде. По праву руку далі у нас речаги. Керування. Гідравлікою три пари ці. Плаваючі положення є і тут.
і, ну, і на вісці. Ще правіше у нас тут виходить кнопки керування, ми там омивачі, склоочисники, аварійка, габаріти вмикаються тут. Не розумію, чому тут. А, там місця, напевно, да, немає. Ну, можна було б тут зробити габаріти, ближній дальній світ. Ну, таке. Ну, коротше, конструктори китайські вирішили так. І кнопка вмикання робочих фар. Одна, виходить, на одне там... Вона отак, по-моєму, виключена ж, одне включається там переднє чи заднє, ну коротше, і друге положення все горить. Оце так. Що у нас по праву руку далі нижче, виходить, ричаг керування навіскою. Ось тут є зображення підйом, нейтральне положення вниз примусове і плаваюче так зване. Ну ось ричажок отакий раз-раз. А, воно ж не пішло, ми ж циліндр заштопорили. Ми заштопорили циліндр, там є клавіша, тому ми не опустимо зараз її. Ну, факт, що ось вона під рукою, все воно тут знаходиться. Це у нас ричаг, виходить, вома. Вмикається він, ну, наверх. Ось, тянеш, виходить, і я так розумію, що буде працювати вом. Тут ще такий кармашечок є, якби щось туди можна покласти. Ну, там документи в даному випадку, там положив я, як їхали вчора. Так, давай на цю сторону. По цю сторону у нас тут ручне гальмо, виходить, є перемикання швидкості вому і вмикання-вимикання переднього приводу. Є така невеличка містинка для пасажира, бо, бачите, а, виходить, на крило не зя, да, щось? Ні, це там, я читав, це ж ти по ходу, якщо їдеш, не краще, щоб не сидіти, бо будеш загаражувати вітер. Я щоб не це, не мішав оглядовості, типу, чи що. Ну, коротше, ну це ж я так розумію, щоб, ну, типу, пасажира, не пасажира, трошки хоч, типу, п'яту точку свою примастирить. Ну, для чого це, да? Ну, я думаю. Хто для чого хоче? Ну, хто, ну, пробували, коротше, можна, ну, недовго. Полочка є для пляшечки, я так розумію, ну, да, в принципі. І тут у нас оце ж, виходить, ці документи ще твої лежать, да? Це я положу. І ці. Запобіжники, тут релюхи стоять, я так, ну, пікає, повороти пікають, як вмикаєш, воно пищить так, пі-пі-пі-пі-пі, зобрати. Так, на магніті, кришка, до речі, на магніті, щоб не це, не гепало. Так, що у нас ззаду? Ззаду у нас вікон, це теж є, відкриватися повинно, давай хоч перший раз відкриємо його. О, точно перший раз, бо приклеєне. Склоочисник ззаду теж є. Ну ось, бачите, відкривається на упорах, що воно, а, все нормально, так? Да? На упорах відкривається, у свіже повітря пішло так. Ну, оглядовість, якби, ну, не гірше, ніж на МТЗ, я скажу так. Ну, на задню навіску я маю на увазі. Тут віконця ж нічого такого нижче немає, ну, воно б і не допомогло, бо тут же ж ресивер стоїть, якби, який зиск з того віконця, якщо там стоїть ресивер і загороджує, якби, все це діло. Що по висоті? Ну, він вище МТЗ, так, да, нарешті? Ну він що там, він 2,80 чим-то чи ні? Оце не скажу, не знаю. По-моєму, щось 2, я дивлюсь, ну десь я бачу цю інформацію, що він там чи 2,80, чи щось таке. А ну, о, і закривається добре. Там бачу, ну... два положення, типу, на приоткрите можна. А, оце? Ага, ось сюди, да, дивіться. Ну, слухай, з кондиціонером оцього, о, при, оце ж, до речі, за оці положення, оце оцього не треба. І оцього покажи. Зараз покажу. Чи потім покажемо, так? Да? Коротше, ну, зараз я порівняю з МТЗ. Ну, тут уже лучше МТЗ, тому що дирок немає між уплотнителем, да, закривається нормально, немає так, як на МТЗ. Пєжі, що ще хотів ляпнути? А, за сідлуху. Ну, це капець. Ну як, система сама, це нормальне амортизування. Ну, оце, ну, спинка тут, по-моєму, не регулюється. Чи ні? Чи регулюється? По-моєму, ні, я не бачу, щось я шукав, я не знаходив. По-моєму, не регулюється вона. І таке жорстке, ну це таке, ото перегнати десь, знаєте, з площадки на площадку. Ну, якби ми зараз цим займатися не будемо, нема часу перероблювати. А так, взагалі, на, оце, ну, на оцю пружинку, на оця, що є, сімерочне поставить, що у нас вторе з Жигуля осталось, і буде пісня. Ти що, воно, ну, це, підтримка, воно ширяш чуть-чуть, воно стане якраз тут по габаритам. По-любому стане. І, ну, площадку треба буде переробити. І спинка регулюється, спинка більша, і все. І буде тоді все по-людськи. Оце ще прикол. Ось. Ось саме. Дай, я покажу зараз, щоб це. Ось. Оце, ну, це взагалі сама така річ, яка тут не потрібна буде. Якщо працює кондиціонер, то, слухайте, 300 років воно потрібно. Куди воно? Вверх же ж відкривається? Випустіть мене.
А, воно тугенько ще просто. Оце таке діло. Що по шумки? По шумки, значить, по децибелах, ну, я встановлював собі на телефон, ну, програмку цю, яку міряв шумність, то МТЗЮК у нас, в принципі, що в роботі, що в транспортних, там, що з БДТ-хою, показував 82, по-моєму, да, як ти кажеш, 82 децибела. Цей 82-83. Ну, тут треба попрацювати буде з шумкою, по-любому. Тут от панель гола передня, ну, там железяка сама, от двигуна, там термоекран стоїть, там такий біленький, і все, більш нічого немає. А панель сама отут гола залізо. Під ковриком нічого немає, під оцими ж теж там, ну, голі крила, зазор є. Тобто для розбігу фантазії вашої і нашої є. Тобто, ну, це ми будемо показувати, я думаю, в подальшому. Тобто шумочку, якщо кинуть шумку на нього, то, я думаю, буде пісня. Я тут капот не будеш показувати з кабіни, який здоровий, ні? Чи, в принципі, є огляди. Ну, капот таку довіру внушає. Такий хороший, як ото на цих. Вони зараз лінії роблять такі, як ото на Джонах, типу, чи на Нью-Холландах. Ну, коротше, ребята, китайці копіюють по максимуму, аби за це якби строк строгача не дали, коротше кажучи. Ну, ці дзеркала регулюються, якби нормально, там діапазону вистачає, не тіліпає їх, нічого, якби нормально. Вчора як гнали, відрегулював, то видно. Оглядовість хороша, от по колу нема ж там стоїк, сидиш як на капоті, коротше, сидиш, так, комплекс розвивається, що тебе всі бачать, а ти нічого не бачиш. І, скоріше за все, я думаю, що так як кондиціонер працює, то ми тонувати не будемо, навіть, да? Ну, нафіг, ночі там погано видно, там таке, ну, якщо кондішн працює, то, в принципі, на глаза хоч менше буде навантаження, що це... Видненько, все класно, температуру на цю кабіну, тим більше шумку, якщо кинем, там десь тепло, там десь вібрація, там ще щось, ну, приберемо, і я думаю, цей кондиціонер, він цілком справиться з своєю задачею. Ось так, на цьому будемо завершувати, ну, поверхнево так, пройшлися, я ж кажу, все інше, там обслуговування, там, чи там колі, що там, як, там, ну, повинен він ставати, в принципі, в 2.10. Ну, все інше там буде в наступних відео, вся інформація, маю на увазі. Ну, і так, ми набалакали там вже хвилин на 20, напевно, з лишком, там, може, що підріжу, ну, то таке. Дякую за перегляд. Така у нас обнова. Сподіваємося, звісно, що він буде працювати. Ну, він у нас, в принципі, не пересериться. Це я вам обіцяю точно, якби. Це точна інформація. До побачення.